Створимо проєкт, в якому впродовж 5 секунд RGB світлодіод змінюватиме колір свого світіння 5 разів. Візьмемо плату Arduino Uno, візьмемо RGB світлодіод, візьмемо резистори. Встановимо 220 Ом. З'єднаємо з 11, 10 і 9 контактом плати Arduino. Назначимо світодіодом RGB на виводах 11, 9, 10, червоний колір. Ставимо очікування 1 секунду. Далі копіюємо цей самий блок, змінюємо колір на інший, копіюємо блок, так, перевіряємо, як працюватиме наша програма.